Не у всьому Закарпатті є проблеми із передачею прав засновників, а разом із тим майна із районів у комунальну власність ОТГ. До прикладу, у Хустській ОТГ впродовж першого місяця 2021 року спромоглися передати практично усі необхідні об'єкти на баланс об'єднаної територіальної громади. У нас передані практично всі школи, всі дошкільні заклади у 15 населених пунктах, передані будинки культури сільські ради, приміщення сільських рад. Активно, складнувато це у нас все проходить. Кінцево передана центральна лікарня імені Остапа Петровича Віценського, поліклініка, зубопротезна, ФАПи по сільським населеним пунктам. Тобто ця робота дуже проводиться в активній фазі. Очільник Хустської ОТГ також зазначив про створення 4 мобільних груп, які займатимуться фіксацією актів передачі.